Доброго дня усім, хто є у залі, хто слухає нас онлайн. Починаємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. Перша тема на сьогодні – важливість критичного мислення у часи наступу популізму. Презентація результатів дослідження сприйняття реформ громадянами України. У нас в гостях сьогодні Гліб Вишлінський, співголова Ради реанімаційного пакету реформ, виконавчий директор Центру економічної стратегії, Антон Ященко, виконавчий директор Офісу реформ Кабінету міністрів України, та Дмитро Яблоновський, старший економіст Центру економічної стратегії, експерт реанімаційного пакету реформ. Панове, прошу до слова, першим говоритиме Гліб Вишлінський. Доброго ранку. На сьогоднішньому заході ми хотіли би представити основні результати того дослідження, яке ми здійснили в межах проєкту «Критичне мислення проти популізму». Цей проєкт було ініційовано Центром економічної стратегії, і його було підтримано посольством Чеської Республіки в Україні. Ми провели це дослідження і цей проєкт протягом останніх кількох місяців. Ми його робили за сприяння Офісу реформ Кабінету міністрів, і який, власне, і виступив як, по суті, замовник цього дослідження, метою якого було насамперед зрозуміти, яким є ставлення українців до тих ключових реформ, які стали ознакою цієї осені. Це пенсійна реформа, освітня реформа, реформа охорони здоров'я, приватизація та земельна реформа. В межах цього проєкту було проведено опитування понад 2000 громадян України, були проведені фокус-групи в різних регіонах і населених пунктах нашої країни, і було проведено низку обговорень в Києві та в регіонах. Далі я передаю слово моєму колезі Антону Ященку, який, власне, є виконавчим директором Офісу реформ Кабінету міністрів, а потім ми, власне, презентуємо результати нашого проєкту. Прошу, Антон. Дякую. Доброго дня. Почну, я думаю, з очевидної речі, що будь-які зміни, у тому числі і реформи в національному масштабі, вони мають успіх, якщо є дві ключові складові. Є спроможність робити ці зміни, і це і політична воля, і команди реформаторів, і розуміння, що треба робити, а також інституційна спроможність державної служби, державних установ, що це роблять. І друге – це підтримка громадян. І це дуже важливо, оскільки політикам дуже важко впроваджувати ті чи інші зміни, якщо населення не сприймає це і, більше того, може навіть чинити супротив цим потрібним змінам. Тому це критичне мислення і розуміння того, як саме комунікувати, як саме доносити ту чи іншу позицію урядовців та інших впроваджувачів реформ, дуже важливо є для нас. Я представляю Офіс реформ, який, по суті, допомагає уряду з проєктним менеджментом, з правильним плануванням, координацією і впровадженням будь-яких змін. Насамперед, тих пріоритетів, які визначені прем'єр-міністром України та стратегічним планом дій уряду на 3 роки. І наше завдання полягає в тому, щоб з одного боку залучати всіх зацікавлених сторін до обговорення, до аналізу, до дискусій, критики перед тим, як ті чи інші зміни потраплять на засідання уряду чи парламент. І, по-друге, наше завдання – впровадити цю практику попереднього узгодження і роботи з усіма зацікавленими сторонами для державної служби, щоб це стало, що називається, business as usual, чи стандартною технологією роботи державного апарату. Коли ми відходимо від поточної практики, є проблема, через тиждень в нас вже готове рішення, потім воно не працює, ми його переписуємо через тиждень, і це біг по колу. Ми повинні перейти до нормального циклу, який називається цикл аналізу політики. Але я думаю, якщо залишиться час, я розповім дещо більш детально про це. А зараз я хотів ще раз, по-перше, подякувати Центру економічної стратегії за цей аналіз, за ту інформацію, яку ми використовуємо зараз,
передаємо її також в міністерства, в Мінсоцполітики, в Мінагро, в Міністерство економічного розвитку і торгівлі для використання і для поліпшення комунікації з усіма зацікавленими сторонами щодо 5 пріоритетних реформ, визначених ще влітку урядом. Дякую. Дякую, Антоне. А зараз Дмитро Яблуновський, мій колега, старший економіст Центру економічної стратегії, власне розповість про рамку, чому, про загальну ідею, чому взагалі ми вирішили, що нам потрібно використовувати такий інструмент, як опитування, як обговорення, і чому взагалі проект називається «Критичне мислення проти популізму», чому ми за це все взялися? Так, будь ласка, презентацію. У мене дійсно, можливо, буде трохи теоретична презентація. Але ну, це важливо дійсно, щоб ми зрозуміли, про що йде мова, коли ми говоримо, наприклад, про критичне мислення, що це не про критику, це навпаки, про раціональне сприйняття того, що відбувається, як у повсякденному житті, так і те, що стосується реформ. Відповідно, почнемо з визначень. І визначення перше – це визначення когнітивних спотворень. Власне, що таке когнітивне спотворення? Це, якщо дуже спростити, це ті випадки, коли наш мозок, він, на жаль, нам не допомагає, а навпаки заважає приймати правильні рішення. Насправді в нас є такі дві системи, якщо ви читали Канемана, Нобелівського лауреата, система 1 більш інтуїтивна і система 2, яка відповідає за раціональні рішення. І ця система інтуїтивна, вона з одного боку нам допомагає у прийнятті простих повсякденних рішень. Ну, ви не будете кожного разу замислюватись, чи переходити на червоне, чи на зелене світло, дорогу, якби. І тут вона нам допомагає. Але з іншого, оце спрощення, воно нам іноді заважає приймати раціональні обґрунтовані рішення, зокрема, і ті, що стосуються реформ. Перший приклад – це те, що ми з'ясували під час фокус-груп, коли обговорювали власне сприйняття реформ, це зелена ручка. Зелена ручка – це такий символ, який для багатьох став реформою освіти. Але, на жаль, дуже часто цим символом все й обмежилось. Тобто люди пам'ятають зелену ручку, бо вона гарно запам'ятовується, гарний символ, але не завжди була добра прив'язка до якихось дій. І коли ми обговорювали це в регіонах, то дійшли до висновку, зокрема, що якраз, можливо, Міністерство освіти потрібно якось взяти і, можливо, навіть використати як бренд, насправді, реформи, яка зараз прийнята, але подалі буде втілюватися, щоб прив'язати той позитив, який несе реформа, до власне цього символу. Щоб людина, коли вона слухає про реформу, коли слухає виступ, наприклад, міністра освіти, вона згадувала не лише зелену ручку, але й прив'язані до цього речі. Наприклад, такі як педагогіка партнерства, такі як більша автономія для навчальних закладів та інші позитивні речі, переваги цієї реформи. Наступне спотворення – це в нас наше бажання або бажання нашого мозку прив'язуватись до статусу кво. Ми, знов-таки, тут же приклад з медичної реформи. З одного боку, коли ми спілкувалися з громадянами, вони кажуть, ну, дійсно, ситуація, і це для, ні для кого не сюрприз, в медицині, ну, досить така, скажімо, м'яко важка, ось, і потрібно щось змінювати. Але коли ми кажемо, ну, давайте тоді проговорювати, які зміни потрібні, ось є ідеї реформ, ось є, не знаю, там, ідея «гроші ходять за пацієнтом», ось є ідея створення якихось нових інституцій, починається знов-таки такі висловлювання, ну, не можна ж перекреслювати якісь надбання, які дуже довго ми формували, та таке інше. І, на нашу думку, це якраз приклад такого прив'язки до статусу кво, яке, на жаль, не дає нам, не знаю, рухатись далі, навіть незважаючи на те, що цей рух, він однозначно буде позитивним. Наступний приклад – це те, як коли ми суперечимо самі собі. Знов-таки, це приклад з нашого опитування-дослідження, про яке Гліб буде казати ще більш детально. Перший приклад – це земельна реформа, коли в нас більшість громадян з одного боку кажуть,
Ну, якщо відкрити ринок землі сільськогосподарського призначення, то олігархи скуплять всю землю. А з іншого боку, коли ми кажемо, а чому взагалі, які наслідки негативні мораторію, і що відбувається, вони кажуть, ну, олігархи вже начебто тіньовим способом скупили всю землю. І на нашу думку, треба людей виводити з цих протиріч, з цього когнітивного дисонансу, який, на жаль, існує в нас з вами з головами, і все ж таки доводити позитивність реформ, пояснювати, як все відбувається насправді. Те саме частково стосується і приватизації, бо з одного боку громадяни кажуть, що так, кошти від приватизації бажано було б пустити на соціальні потреби, але коли ми їх питаємо, так що краще, це стратегічний інвестор чи отримати максимальну ціну за підприємство? Вони кажуть, ну, насправді стратегічний інвестор краще, ми хочемо, щоб завдяки приватизації прийшов стратегічний інвестор із чітким планом розвитку підприємства, створенням робочих місць, інвестиціями тощо. Ось, і ще одне таке, напевно, найбільш розповсюджене упередження когнітивне – це підтверджувальне упередження або confirmation bias англійською мовою. І тут цікавий момент, що коли ми спілкувалися, обговорювали з експертами в регіонах, була така думка, що, ну, напевно, це більш притаманне людям, у яких немає доступу до інформації. От вони живуть в такому замкненому колі, не знаю, в них є лише один канал на телевізорі, і тому, ну, вони просто не мають додаткової інформації, і тому слухають тільки те, що їм подобається, або те, що вони змушені слухати. Насправді це не так, і соціальні мережі, вони не меншою мірою стимулюють це упередження, достатньо так критично подивитись на своє оточення, ну і моє також у Фейсбуці, щоб зрозуміти, що якщо ми ось тут за зраду, а хтось за перемогу, чи навпаки ми вважаємо щось перемогою, хтось зрадою, то з часом ми перетворюємося на два кластери, які у спілкуванні ніяк не перетинаються. Одні вірять, що це щось зрада, якась окрема реформа, хтось перемога, і все. Якби, на жаль, ми не чуємо один одного, і вчені у дослідженнях довели, що якраз соціальні мережі сприяють цій кластеризації думок. Як наслідок, знов-таки, ми не готові в суспільстві формувати якийсь консенсус, дебати навколо якихось конкретних реформ. Декілька прикладів, коли наш мозок начебто хоче нам допомогти і запропонувати більш прості рішення, але вони насправді не є найкращими рішеннями, а бажано включати раціональне мислення. Ну і, власне, цими нашими, скажімо так, вадами мозку або особливостями активно користуються популісти. Що вони намагаються робити, яким чином це використовують? Перше, те, що намагаються створити якийсь чорно-білий світ. Насправді світ не чорно-білий, є дуже багато відтінків, але популісти, які, наприклад, зацікавлені у критиці, вони намагаються постійно казати, оце зрада, оце зрада, оце зрада. Але будь-яка реформа, і ми свідомі того, що будь-яка реформа містить як позитивні речі, так і ризики, які ми, в принципі, в нашому дослідженні також окремо аналізували. І ми, знов-таки, як аналітики з державної політики, вважаємо, що якщо реформа містить загальне зрушення у позитивний бік відносно статусу кво, то ця реформа позитивна, і треба намагатись її просувати, а не намагатись просто сказати, це зрада перемоги, якщо це зрада, то все, ми з цього приводу нічого не робимо, реформу цю не підтримуємо. Щось воно зависло. Так, куди направляти? Не хоче. Ага, дякую. Так, ну і, власне, що ще використовують популісти дуже часто? Вони використовують нашу, ну, таку слабкість нашого мозку або схильність до емоцій. Коли ми формулювали, наприклад, твердження про створення Національної служби здоров'я в нейтральному ключі, в такому більш раціональному, то люди підтримують створення цієї інституції. Коли ж є негативна емоційне забарвлення у твердженні, знову ті самі люди вже починають негативно думати про цю інституцію, незважаючи на те, що тільки що вони казали, що це однозначний позитив.
Наступний приклад такої маніпуляції – це гало-ефект. Коли нам подобається якась людина, то ми схильні приписувати їй якісь позитивні риси, навіть якщо ми нічого про неї не знаємо. Класичний приклад з досліджень – це коли людям показують фотографію приємної на зовнішність людини і потім питають, як вони думають, чи схильна ця людина пожертвувати, наприклад, 1000 гривень на благодійність. Люди погоджуються, що вони вважають, що так, вона здатна це зробити, хоча вони про саму особистість нічого не знають. Як користуються цим політики? Вони формують позитивний імідж, позитивний бренд, а далі вони, можливо, там… Переважна кількість речей кажуть правильних, але потім, коли один раз вони маніпулюють або кажуть неправду, ми теж сприймаємо це на віру, ми не йдемо гуглити і перевіряти, наприклад, чи справді в Канаді 92% сільськогосподарських земель знаходяться в державній власності. Тут переважна більшість цього твердження правильно, якщо перекреслити сільськогосподарських, так? Тобто дійсно 92% вони в державній власності, але це не стосується саме сільськогосподарських земель. І, власне, популісти користуються тим, що ми не йдемо, не гуглимо, не перевіряємо, як це, наприклад, робить VoxCheck, такі твердження. Наступна маніпуляція, вона найбільш популярна, вона не популярна, це інструмент популярний дуже серед маркетологів і рекламістів, це умовний рефлекс. Якщо вам скажу там радість навколо, у вас, скоріше за все, виникне якась асоціація в голові, по-перше, з конкретним брендом, а по-друге, з якимись приємними, позитивними емоціями. А популісти, вони працюють не з позитивом, а з негативом, і для них важливо просто постійним повторюванням прив'язати, не знаю, якесь негативне твердження до реформи, бажано емоційне негативне твердження, і тому ми починаємо казати, що ця реформа – це геноцид, ми всі помремо, ця реформа – це призведе до зменшення кількості України. Ми повторюємо, реформа – геноцид, геноцид, геноцид. І, власне, в результаті, коли ти потім питаєш під час фокус-групи у людини стосовно реформи, вона не знає якихось нюансів, не знає конкретної механіки, вона перше, що підсвідомо виникає, це слово геноцид, така асоціація. Але з іншого боку, навіть по тих реформах, коли ти вже починаєш спілкуватися і пояснювати суть, людина погоджується, що реформа в цілому гарна, але оце сприйняття, яке автоматично сформувалося, воно заважає більш раціонально людині поставитись до цієї реформи, дізнатися більше інформації і, власне, сформулювати більш таку критичну, осмислену думку стосовно реформи. Ну і наостанок такі стислі висновки. Підтримці реформ, принаймні, як ми це побачили з нашого аналізу і аналізу тверджень політиків, активно намагаються протистояти популісти, політики-популісти. Вони дуже часто формують свій, якщо можна так сказати, політичний капітал саме на негативі, бо негатив – це емоція, і цю негативну емоцію легко прив'язати до, наприклад, ставлення до конкретних реформ. В результаті, незалежно від того, чи ініціатива влади позитивна, чи не позитивна, вони намагаються переконати, що це суцільна зрада. Ось, і в результаті люди переважно, якщо навіть щось знають про реформи, то дуже часто мислять в контексті чорно-білому, і вважаючи зрадою, не хочуть замислюватись, дізнаватись більше про ці реформи. Хоча після того, як ми починаємо, зокрема під час фокус-груп, обговорювати конкретні складові реформи, після того, як ми показуємо конкретні складові, про це розкаже більше Гліб, цих реформ і тестуємо їх у рамках досліджень, то підтримка переваг насправді є і вона суттєва. Дякую за увагу, передаю слово Глібу, щоб він детально розповів, що ж таки українці підтримують, а чого бояться у впровадженні реформ. Дякую. Зараз переключать колеги на презентацію. Так, отже, методика, яку ми використовували,
як я сказав раніше, було проведено, компанія ГФК Ukraine провела телефонне опитування шляхом дзвінків на випадково відібрані мобільні номери, що дозволило максимально повно покрити громадян України. Крім того, в 4 населених пунктах було проведено 10 фокус-груп, де обговорювалося по 2 фокус-групи на кожній з реформ. Це опитування було проведено насамперед з липня по вересень, але насамперед в серпні. Більшість інтерв'ю було проведено в серпні. Тобто максимальна теоретична похибка вибірки 2%. А по кожній реформі, кожну реформу оцінювала якась кількість респондентів, ми брали, якісь питання ставилися всім 2000, конкретних реформ оцінювалося кілька в межах кожного інтерв'ю, щоб не робити його надто довгим і складним для респондента, тому в нас загалом близько 800, трохи більше 800 респондентів оцінювали кожну з реформ, і це давало похибку в межах близько 3,4%. Отже, якщо подивитися на обізнаність про реформи, то, і ми далі подивимося трошки більш детально по кожній з реформ, то рівні є різними. Ми бачимо, що той фокус, який робив уряд і зацікавлені сторони на просуванні насамперед пенсійної, земельної та медичної реформи, насамперед пенсійної, зокрема пенсійної, дали досить високий рівень знань. І тут ми під рівнем знання маємо на увазі частку тих, хто знають хоч щось про реформу, незалежно від того, чи вважають люди, що вони повністю розуміють всі складові реформи, чи вони хотіли дізнатися більше. Водночас по реформі освіти, яка так пройшла трохи менш помітно для громадян, і насамперед по приватизації, по якій лише зараз іде активне суспільне обговорення, цей рівень є нижчим, але тут ми маємо зазначити, що взагалі, якщо говорити про приватизацію, то це питання державних підприємств, воно є, звичайно, найбільш далеким для громадян. Оскільки, якщо ми говоримо про пенсійну, наприклад, реформу, чи медичну реформу, чи реформу освіти, то з цими сферами взагалі стикаються більша частка людей. Якщо ми говоримо про державні підприємства, то, відповідно, в набагато меншої частки є якесь свідоме сприйняття, що, власне, відбувається на державних підприємствах, відповідно, це призводить до того, що саме в цій сфері всі ті викривлення, про які казав Дмитро, вони є найбільш поширеними. Тому що, якщо, наприклад, і, до речі, те саме ми бачили і по земельній реформі, коли найбільша кількість стереотипів ми побачили, власне, в міського населення, яке найменшою мірою розуміє, як взагалі це відбувається для тих людей, які мають в своїй власності паї і не можуть ними розпоряджатися. Отже, реформа освіти. По реформі освіти, що ми бачимо? Ми бачимо, що 2/3 щось знають про реформу, але лише 17% вважають, що багато знають, мають достатньо інформації. Половині громадян хотілося б отримати більше інформації. Тобто це означає, що люди розуміють, що насправді це є принципово важливо для них, але інформації щодо того, що зміниться, власне, є недостатньо. І ми бачимо, що в результаті такого відносно низького рівня знання в людей виникають протиріччя в думках, коли вони з одного боку думають, що як же можна вірити державі, тому що ми розчаровані, все відбувається не так або не так швидко, як ми б хотіли, але з іншого боку, вони все одно хотіли б, щоб держава все контролювала і робила так, як це звично. Отже, що ми бачимо по реформі освіти? Загалом, якщо ми говоримо про підтримку цієї реформи, то вищим є рівень підтримки для тих людей, які підтримують ідею, що самі школи і місцева влада мають управляти бюджетом на освіту. Ви тут можете побачити, що з одного боку є висока частка тих, хто погоджується з тим, що якщо дати повноважень більше місцевій владі, то вона буде красти, а громади не зможуть її контролювати, що більша фінансова самостійність директорів шкіл призведе до розтрат коштів. Але загалом, якщо ми дивимося на те, наскільки реформу підтримують, то ми
бачимо, що загалом є взаємозв'язок, якщо ми робимо математичну модель, для того, щоб побачити цей зв'язок між тим, хто підтримує реформу, і тим, хто, власне, не погоджується з тим, що місцева влада буде красти, чи більше фінансова самостійність директорів приведе до розтрат. А те, що стосується переваг, то ми бачимо, що ті ідеї, які, власне, є в основі освітньої реформи, тобто більша націлення, зміна від радянської системи набивання учня середньої школи знаннями до більших вмінь застосовувати знання на практиці, воля учня в тому, щоб обирати предмети за своєю схильністю, більше профорієнтації вже в старших класах набирають більше, ніж 80% згоди респондентів. Цікаво по кожній реформі побачити, до кого дослухаються щодо відповідної реформи. От, наприклад, по реформі освіти 41% дослухається до незалежних експертів і буде довіряти незалежним експертам, 37% – вчителям, 29% – батькам з батьківських комітетів, лише 22% – директорам шкіл. Тобто загалом ми бачимо, що незважаючи на те, що в ці світові дискусії щодо популізму відбувається це зменшення довіри до експертів, в Україні все ж таки є серед громадян розуміння, що, власне, незалежна експертиза, вона є найбільш цінною в умовах, коли в різних сторін є різні інтереси. Пенсійна реформа – ще одна з прийнятих реформ. І тут є дуже цікава ситуація, насправді. Лише 22% нічого не чули про реформу. Як ви бачили на першому слайді, рівень обізнаності про цю реформу є найвищим загальний, але майже 60% хотіли б знати про неї більше. І це є зрозумілим, і це насправді говорить про те, наскільки реформи є успішні реформи є неможливими без дуже великих зусиль, які мають витрачатися на комунікацію. Тому що пенсійна реформа – це якраз зразок дуже складної реформи, де, починаючи від того, що кожна пенсія розраховується окремо для кожного пенсіонера, правил є дуже багато, формули є дуже складними, зміна системи призводить до того, що з переходом на новий підхід з врахуванням насамперед стажу як критерію для виходу на пенсію, вона теж для людей є незвичною. Відповідно, тут дуже багато потрібно пояснювати. І зрозуміло, що навіть не всі експерти, які працюють взагалі з економічною тематикою, можуть в повній мірі пояснити пересічному пенсіонеру, що, власне, відбувається з пенсійною системою. Відповідно, те, що виникає в голові в людей, що з одного боку все дуже складно, з одного боку державний борг треба обмежувати, і не можна робити так, щоб ми запозичували в наступних поколінь, але з іншого боку пенсіонери ж є дуже бідними, і потрібно виходити на пенсію раніше, і в результаті це все складається в картинку, про яку знов-таки говорив Дмитро, коли просте рішення, ранні та високі пенсії, нехай хтось інший розбирається. Водночас те, що ми бачимо тут, це те, що люди з іншого боку краще розуміють хоч і не механіку пенсійної реформи і пенсійної системи, але загалом, для них це пенсія людини є набагато більш зрозумілою матерією, ніж робота державних підприємств, наприклад. І відповідно, ми бачимо, що насамперед питання справедливості є дуже для людей близьким, і, власне, воно визначає ставлення насамперед до пенсійної реформи. От, зокрема, ви можете побачити, що 84% погоджуються з тим, що збільшення вимог до стажу є справедливим, адже в кого більше стаж і хто платив до пенсійного фонду довше, той має отримувати пенсію раніше. Звичайно, що люди погоджуються з необхідністю індексації пенсії, але так само дві третини погоджуються, що підвищення вимог до робочого стажу означатиме, що більше людей намагатимуться влаштовуватися на роботу офіційно, щоб отримати стаж, і відповідно буде більше грошей в пенсійному фонді та більше буде пенсії. Відповідно, це підтримує ту логіку, яка є в уряді в межах цієї реформи. Так само, наприклад, можна подивитися на найбільш підтримані твердження щодо пенсійної реформи, як за, так і проти. От ми бачимо, що з одного боку
Так, справедливість. Підприємці та фермери також мають платити до пенсійного фонду, адже вони також потім будуть отримувати пенсії. 91% згоди. Але потім внутрішня суперечність, що з одного боку 83% через власне активну пропаганду популістів кажуть, що пенсійний вік не можна підвищувати, адже в Європі зовсім інша тривалість життя і до пенсії просто не доживатимуть. Це підтримує 83% опитаних. Але стільки ж майже підтримує, що важливо, щоб пенсійна система була збалансованою, щоб Україна не влазила в борги для наступних поколінь, навіть якщо пенсії будуть низькими, а пенсійний вік буде вищим, 79%. Тобто ви бачите, що іноді ці стереотипи, що не можна брати в борг в дітей своїх і онуків, і що українці вмирають дуже рано, і відповідно їм потрібно рано йти відпочивати, вони стикаються один з одним, і виникає такий досить показовий конфлікт. Те, що люди погоджуються з тим, що пенсії для всіх мають однаково залежати від зарплати і стажу, а не від того, давно людина вийшла на пенсію чи недавно. Власне, підтримка ідей уряду щодо осучаснення пенсії. І знов таки 41% вважає, що насамперед треба дослухатися в питаннях пенсійної реформи до незалежних експертів. 31% до працюючих людей, в яких пенсія попереду, 22% до пенсіонерів. І відповідно, це теж показує пріоритети, які є в людей щодо позиції різних зацікавлених сторін. Медична реформа. З медичною реформою ситуація схожа з освітньою реформою, тобто реформа і трохи з пенсійною в тому плані, що реформа складна, в реформі ще багато компонентів, які будуть впроваджуватися в найближчі 3 роки. Відповідно, 70% знають про цю реформу, але 55% хотіли б знати більше. Ну і відповідно, ті стереотипи, які власне поширюють опоненти реформи, це те, що у сіл забирають лікарні, тотальне скорочення робочих місць медиків, але насправді ситуація, коли в напівпорожній лікарні, яка фінансується за кількості ліжок, є надмірна кількість медичного персоналу, при тому, що громадяни витрачають власних коштів на медичні послуги стільки ж, скільки на них витрачає держава. Хоча вважається, що медицина в Україні є безплатна, і всі посилаються на статтю Конституції. Які ключові складові реформи за рівнем підтримки? 88% підтримують можливість для громадян обирати сімейного лікаря для себе і при потребі направляти до спеціалізованих лікарів. Той факт, що держава буде повністю оплачувати сімейного лікаря та екстрену допомогу ведення вагітності та лікування дітей, але при цьому у нас трошки технічна помилка, ми виправимо версію, яка буде викладена на сайті, перепрошую. Але при цьому буде буде потреба в співоплаті за іншими послугами, так як це закладено в ідеології реформи з 2020 року. Принцип «гроші ходять за пацієнтом», коли пацієнт сам може обрати лікаря та лікарню, 88% згоди. І власне, аргумент якісні лікарні будуть мати гроші, щоб оновлювати обладнання і ремонт, при тому, що, можливо, буде необхідно закривати частину лікарень, теж має підтримку 85% опитаних. А те, що стосується ризиків, ті ризики, про які говорять опоненти реформи, теж мають підтримку хоча й меншу. Близько 2/3 побоюються, що села можуть залишитися без лікарень, хоча, як кажуть представники МОЗ, в селах в основному то лікарень немає. А що в регіонів, якщо заберуть гроші і віддадуть Національній службі здоров'я, то їх там будуть розкрадати. Ми бачимо, що загалом 2/3 громадян просто вважають, що де б не були гроші, їх будуть розкрадати. Тобто, що будуть передавати бюджети на місцевий рівень в освіті, їх будуть там розкрадати, або якщо ми будемо централізувати гроші на охорону здоров'я на горі в Києві, то їх будуть розкрадати вже на горі в Києві.
І той ризик, щодо якого, зокрема, погоджуються і в самому Міністерстві охорони здоров'я, це те, що якщо медичні послуги не покращуються, вводиться співоплата, то є ризик, що пацієнти будуть переплачувати за неякісні послуги, і відповідно потрібен буде дуже серйозний контроль з боку Національної служби здоров'я, щоб, власне, забезпечити належне надання цих послуг. До кого дослухається щодо медичної реформи? Тут є дуже цікава ситуація. Понад 40% насамперед, понад 40% найбільша частка називають громадські організації, які захищають права пацієнтів. Відповідно, ми розуміємо, що власне атака силових структур на найбільші пацієнтські організації «Пацієнти України» та організація людей, які живуть з ВІЛ, власне, є дуже цілеспрямованою, оскільки, власне, ті корумповані сили, які є в системі охорони здоров'я, розуміють, що це є, власне, найбільш сильні опоненти, до яких дослухаються громадяни. Це незалежні експерти 34%, лікарі 33% і такі люди, як, власне, вони самі. Земельна реформа. Щодо земельної реформи, відносно багато є знань, 19%, оскільки реформа вже дуже давно обговорюється, досить багато знають про цю реформу, відносно менша частка дещо знає, хотіла б знати більше. Для частини людей це не є важливо, тому що вони не є власниками земельних ділянок сільськогосподарського призначення. І, власне, знов-таки в людей виникають в голові суперечність. Добре, коли власник сам обробляє землю, але з іншого боку землю скуплять олігархи, зросте шахрайство та рейдерство, і все буде дуже погано. Виникають знов-таки протиріччя. Зараз повернуся до цього слайду. Ризики та переваги. Ну, тобто, які переваги насамперед бачать люди в знятті мораторію на продаж землі сільськогосподарського призначення? Понад дві третини погоджуються, що якщо мораторій відмінять, то власник буде вкладати в зберігання та переробку, що буде створювати робочі місця на селі. Землю буде обробляти той, хто нею володіє, відповідно буде розвиватися те, що дає більший прибуток в довгостроковій перспективі. Понад 60% погоджуються, що скасування мораторію дасть можливість отримувати кредити під заставу землі, оскільки банки будуть більш готові надавати ці кредити, а фермери отримують відповідно більше коштів для розвитку бізнесу. І відповідно землю більшою мірою оброблятимуть власники. Відповідно те, що відбувається зараз, що орендарі, які обробляють землю зараз, висаджують культуру, що виснажують ґрунт. Тобто ми бачимо, що при тому, що загалом підтримка цієї реформи є відносно меншою, ми за конкретними компонентами цієї реформи понад 60% є власне згода з громадян з тим, що нинішня ситуація є неоптимальною, а можливість купівлі-продажу землі і власне ситуації, коли власник буде обробляти землю, цю ситуацію поліпшить. Ризики, які є, це насамперед незрозумілість процедури купівлю-продажу, що може призвести до шахрайства та рейдерства, 77% згоди, зрозуміли, в принципі, зрозуміле побоювання. І те, що земельні олігархи скуплять всю землю, бо фермерів не буде грошей на її придбання. 73% згоди, наскільки я знаю. Зокрема, прем'єр-міністр особисто зустрічався з найбільшими банками, власне, для обговорення того, які банки можуть запропонувати кредитні продукти в разі запровадження земельної реформи для того, щоб не виникло ситуації, що дійсно малі і середні фермери готові купувати ті ділянки, які вони обробляють, але банки не можуть запропонувати жодного продукту, власне, кредитування на цю купівлю. І до кого дослухається в земельній реформі? Власне, насамперед до дрібних та середніх фермерів 46%, до власників земельних паїв 36%, до незалежних експертів 34% і навіть 12% до власників та керівників агрохолдингів. До політиків дослухається лише, навіть до місцевих політиків дослухається лише 12%. І остання реформа, про яку хотів би сказати, приватизація. Дуже мало знають. 47% нічого не чули про це, а лише 12% багато знають.
Очікування, знов-таки протиріччя, олігархи скуплять підприємства за заниженою ціною, але абсолютна впевненість більшості громадян, що приватний власник краще, ніж держава. І які є основні переваги? 84% погоджуються, і справи Національного антикорупційного бюро тому доказ, що політики розкрадають гроші державних підприємств, а потім цими грошима фінансують вибори, в результаті чесні політики майже не мають шансів на перемогу в політичній боротьбі, 84% з цим погоджуються. Приватні підприємства набагато більше, ніж державні, інвестують в нові технології, розширення виробництва, створюють робочі місця, 74% згоди. І так само стільки ж підтримують, що за державне власності підприємства часто розкрадаються, чого приватний власник не допустить. Ризики, знов-таки, протиріччя в думках громадян. З одного боку, всі бачать масштабну корупцію на державних підприємствах, з іншого боку, незважаючи на 25 років досвіду з цією корупцією, 86% громадян вважають, що її можна подолати без приватизації, було б бажання. Наступного разу будемо проводити дослідження, спитаємо громадян на фокус-групах, власне, якими методами це потрібно зробити, сталінськими репресіями, чорними воронками чи яким іншим способом. А другий ризик – це, власне, умови приватизації будуть прописані під конкретних олігархів, які зможуть купити державні підприємства за зниженою ціною. Абсолютно реальний ризик, який, власне, зараз проти цього ризику пропонується законопроект 7066 для прискорення приватизації, який завтра буде розглядатися в Верховній Раді. До кого дослухається щодо, власне, приватизації? Крім до експертів і науковців, тут додається неочікувана група, але з такою самою підтримкою – це активісти, які борються з корупцією. Тобто, що є показовим, що в головах людей, власне, є прямий взаємозв'язок, державне підприємство – корупція, і, відповідно, вони, власне, готові дослухатися до цієї групи. Також до потенційних покупців-інвесторів і до власників приватних підприємств готові дослухатися 19-15% відповідно. Отже, що потрібно робити для того, щоб реформи отримували більшу підтримку? Це спікер, який користується довірою, той, який людина, яка, власне, говорить з громадянами про реформу. Прості пояснення, правильні канали комунікації. І в результаті це може призвести до набагато більшого розуміння та підтримки реформ. Дуже дякую. Зараз ще кілька слов Антону, як Антон і просив, і після цього буде можливість поставити питання. Дякую. У продовження останнього слайду Гліба щодо такої спрощеного алгоритму досягнення успіху в реалізації реформ, в комунікації і в отриманні підтримки від населення та загалом, я хотів сказати, що це дійсно відповідає тій практиці, тому досвіду, який є в нас за 9 місяців роботи Офісу реформ в Кабінеті міністрів, оскільки ми часто бачимо, що тільки міністри комунікують ті чи інші зміни, а іноді, якщо розібратись, ми розуміємо, що їх не хочуть, їх не сприймають. І тому таку ж саму інформацію можна доносити до експертів, до населення через інші канали, через ті групи, до яких дослухаються. І як ми бачимо за результатами дослідження, це відрізняється дуже сильно від реформи до реформи. В одній це може бути працівники тієї галузі, яка реформується, наприклад, медичної, в іншій, наприклад, як по приватизації, дійсно, до антикорупційних експертів, що борються зараз з корупцією, таких як вочдоги, чи які борються більш системно, пропонуючи нормативно-правові акти чи закони. І друге, що я хотів, на чому я хотів наголосити, це саме на емоційному сприйнятті реформ. Мені здається, що зараз ми недооцінюємо цю небезпеку. І, чесно кажучи, зараз реформатори, як всередині уряду, так і незалежні експерти чи там волонтери, вони не досить добре комунікують реформи з точки зору емоцій. Оскільки ми бачимо, що навіть на прикладі виборів по
всьому світу, ми бачимо, що як це не... Ну, це навіть шокує, коли емоційні аргументи перемагають раціональні аргументи. Тому, коли ми, наприклад, чуємо щодо земельної реформи, що це наша рідна ненька, ми її всі повинні любити і нікому не давати, дуже важко протиставляти раціональні аргументи щодо збільшення росту ВВП на 1 чи 2 відсотки. Це дуже незрозуміло, дуже непонятно населенню. А ось щось рідне, щось моє, це дуже зрозуміло. Тому тільки зараз ми починаємо розуміти, що цю технологію, якщо хочете, потрібно освоювати і потрібно... не тільки інформувати, але й правильно інформувати, у тому числі створювати ці позитивні емоції, позитивні речі, які асоціюються, наприклад, з такими технократичними реформами, як ринок землі чи приватизація. Тому дуже дякую ще раз. Ми вже використовуємо аналіз, результати аналізу. По-перше, щодо каналів комунікацій, і по-друге, щодо ключових аудиторій, з якими ми повинні працювати. Я сподіваюся, що такий підхід стане стандартною технологією роботи державного апарату і в рамках реформи державного управління, в рамках добору реформаторських кадрів, які зараз здійснюються в 10 пілотних міністерств та секретаріат Кабінету міністрів, ми будемо намагатися впроваджувати цю технологію як стандартну функцію цих державних службовців. Дякую. Дякую вам. Колеги, якщо маєте запитання, прошу. Представляйтесь, будь ласка. Дякую за дуже цікаву доповідь. Жарова Любов, я представляю Українсько-Американський університет Конкордія. В мене питання, ви говорите про канали комунікації, це дійсно зрозуміло, але от, наприклад, робота з експертами, так, щоб пояснювати, як ви себе бачите, як кабінет реформ, які саме методи співпраці, наприклад, з експертами, як ви будете з ними працювати? Тому що всі це... ми знову виходимо на рівень загальних слів, які дуже правильні, дуже зрозуміли, але які самі конкретні канали чи способи комунікації, розповсюдження інформації? Дякую. Я приведу приклад з життя. Так? Коли ми ще тільки працювали над поданням законопроекту щодо пенсійної реформи в парламент, ми отримали дуже, я маю на увазі, уряд отримав дуже багато застережень і супротиву від галузевих експертів фінансового сектору. І долучили безпосередньо офіс реформ розібратися з цією ситуацією. Ми провели дуже простий аналіз і декілька зустрічей з цими ключовими експертами, зрозуміли, що саме їх турбує, і дійшли згоди до того, що ми опрацювали дорожню карту накопичувальної системи другого та третього рівня. Тобто сама критика була направлена не проти того законопроекту, який подавав уряд, а проти того, що в ньому нема нічого про другий і третій рівень. І тому ми просто розділили це на два паралельні процеси. Ми фіналізували їх застереження щодо солідарної системи, а також дійшли консенсусу і згоди, як ми будемо працювати з другим і третім рівнем. Провели декілька простих зустрічей, обговорень, напрацювали проєкт дорожньої карти, який був затверджений на засіданні уряду восени. І зараз впроваджується не тільки Кабінетом міністрів, а і Національним банком, і Нацкомфінпослуг, які є незалежні від Кабінету міністрів. Це простий приклад, коли ми не тільки, як знаєте, хто кого переборе в частині аргументів, а для того, щоб розібратись по суті, що цікавить ті чи інші зацікавлені сторони, і знайти win-win. Добрий день, Роман Вобрановський, Український кризовий медіа-центр. У мене питання, можливо, до пана Яблуновського, він говорив про теорію, можливо, до вас, пане Антоне. Ті упередження, про які ви сьогодні говорили, вони ж насправді йдуть не через те, що хтось
так легше пояснив, тому що люди хочуть в це вірити. Навіть з точки зору теорії, людям простіше вірити, що все буде добре. Яким чином, і це вже теж питання до вас, Антон, яким чином за рік перед виборами паралельно пояснювати людям неприємну правду, тому що деякі речі треба міняти самим, і в тому числі вести передвиборчу кампанію, яку буде так чи інакше робити чинний уряд? Це ну, такий когнітивний дисонанс для політиків і урядовців. Я відповім як маркетолог з 12-річним стажем, що, напевно, можна розділити на good guys і bad guys. Хто? Ось, бо ми розуміємо так, що ми не хочемо насправді, я не хочу там якийсь на когось вішати, хтось популіст, хто не популіст, але ми все ж таки хочемо, щоб власне, у владі збереглись проміські налаштовані люди, але ми розуміємо і ризики такого збереження, бо на те, щоб вони там збереглися, вибори можуть дуже суттєво вплинути. І ми розуміємо, знов-таки, виходячи з тих упереджень, про які ми говорили, що популістам, або критикувати завжди легше і знайти підтримку, на жаль, іноді критикуючи легше, ніж намагаючись створити щось позитивне, що дає свої переваги у довгостроковій перспективі. Я додам дві речі. Перше, персональне спостереження, що при зміні уряду ми в цілому не змінюємо порядок денний реформ. Тобто, якщо порівняти коаліційну угоду 2014 року, середньостроковий план дій уряду та інші стратегічні документи, ми бачимо приблизно ту саму адженду. Тобто нема такого, що ми приватизуємо, ні, не приватизуємо. Ринок землі, ні, не ринок землі. Ми десь рухаємося в одному напряму. Тобто, дійсно, якесь сповільнення, ризик сповільнення, він є, як в кожній країні перед виборами, але напрям, він зберігається. І друге, над чим ми працюємо, це над розбудовою інституційної спроможності. Простими словами, це ми хочемо, щоб реформи планували, координували, здійснювали не зовнішні офіси, експерти, волонтери, а державні службовці в міністерствах. І для цього, починаючи з 2014 року і зараз, і ще декілька років, буде здійснюватись реформа державного управління. Зараз йде активна фаза, коли ми вже зможемо через декілька місяців побачити відібраних нових, за новими процедурами, державних службовців, які будуть працювати в нових структурах і за новими функціями, за новими правилами. І після цього, при зміні урядів, при виборах в нас буде більш ефективний державний апарат, що буде здатен більш швидко і ефективно впроваджувати будь-які зміни. Роман, якщо можна, я теж прокоментую. Було кілька прикладів в моїй презентації, коли, власне, стереотипи один з іншим починають воювати. Я б, власне, використовував це набагато більшою мірою, ніж це використовується зараз. І такий формат схожий на ідеологію багатьох східних бойових мистецтв, коли ти фактично якусь силу і ресурс ворога використовуєш, перегортаєш і використовуєш на свою користь. Тому що насправді, ми знов-таки перегортаємо і от те, що зараз є ця проблема постправди. Коли, якщо ми говоримо, наприклад, про якусь реформу, і ми бачимо, що, умовно кажучи, як в пенсійній реформі, що з одного боку ми не хочемо підвищувати пенсійний вік, з іншого боку має бути справедливість, а з третього боку має бути, ми не хочемо брати в борг своїх дітей. Або, наприклад, в земельній реформі, що з одного боку є ті ризики, про які ми говоримо, а з іншого боку, у нас в суспільстві усталений стереотип, що треба насамперед захищати інтереси найстаріших, нещасних пенсіонерів. І ми говоримо відповідно про те, що насправді є, що більшість власників земельних паїв – це люди у віці старше 65 років. І відповідно, коли власне виникає ця бійка стереотипів, то, як мені здається, в рамках того, як і те, що стосується власне фактів, постправди і так далі, люди вирішують, що правди не існує, так само і тут. В людей буде відчуття, що оскільки ми ж не хочемо з усіма сперечатися і влазити в це, окей, є аргументи в один бік, є аргументи в інший бік, оцей уряд дуже вважає, що це треба робити, і від цього буде якась користь, ладно, нехай робить, подивимось.
І відповідно, я думаю, що ну, тобто, як тактично цей інструмент також може активно використовуватися, тому що ну, тобто, все, що кимось робиться з поганою метою, іноді може, може мати ну, і позитивний ефект при його грамотному пошуку. Дякую вам. На жаль, колеги, у нас вже не лишається часу на запитань в прямому ефірі. Якщо ще маєте запитання, гадаю, спікери охоче прокоментують вже off-records. Дякуємо всім, хто доєднався сьогодні. На жаль, змушені завершувати, якщо що, продовжити розмову вже off-records.